вечір, шановне господарство. Уже не 5 раз сказав, ну скажу ще раз. По-перше, дозвольте вас помітувати за надходящим святом Дня Незалежності. Пожадати всього доброго. Ну, саме головне, приємних уражень і радості на сьогоднішній вечір. Давайте привітаємо нашого музику Олеся Дудара, який так справно володіє дудою. Дякую, Олесь. Сегодня отбудется подія, яка для линейки, скажем, и вельми популярно и часто проводится. Ну, потому что тут немає ніяких там замков, костюм не очень, кстати, старожитні. Вот, тому рицарі бувають не часто. Але вирішили ми своїм клубом запросить наших сябров в Менську, щоб вони приїхали до нас у гості і показали свій спритний нос. Тому давайте повітаємо прославлений білоруський рицарський клуб «Білий тур».